В обласному центрі розпочалась кампанія щодо використання передбачених міською радою коштів громадського бюджету. Цього року, як і в попередній, депутати виділили на ці потреби 3,5 мільйони гривень. Кожен охочий ужгородець має змогу подати свій проект, який розглядає спеціально створена експертна комісія, до якої входять представники міської ради та громадських організацій. Зараз, щоб не допускати помилок минулого року, засідає комісія, там і громадськість буде. Ми будемо визначати ті проекти, які неможливо буде зробити, або ми не маємо таких, реально, на що ми не маємо можливості їх виконати. Сьогодні вже подали на розгляд комісії більше 80 заявок. Проекти стосуються як благоустрою відкриття дитячих майданчиків, так і є й нові для міста ідеї. Серед таких – створення скейт-парку. Автор проекту Олег розповідає, багато молоді полюбляє екстремальні види спорту, зокрема і скейтбординг. Однак відповідних умов для цього в місті немає. Тож вирішив та має надію змінити цю ситуацію. Я подаю проект скейт-парку. Я думаю, що це дуже важливо, тому що скейтбординг став офіційно олімпійським видом спорту цього року. І в всіх обласних центрах, крім нашого і Чернівецького, є скейт-парк. Навіть в місті Тячів з'явився скейт-парк. Я думаю, що Ужгород не має бути виключенням. І це хороший поштовх для розвитку нетрадиційних екстремальних видів спорту. Головним завданням комісії на цьому етапі відібрати саме ті проекти, які мають змогу бути реалізованими. Мова не тільки про фінансову складову. Як показує минулорічний досвід, багато заявок було важко або ж навіть неможливо виконати через юридичні перепони або ж технічну підготовку. Цього року такі проекти члени комісії відразу зніматимуть, пояснюючи причину заявнику. Ми не будемо зараз оцінювати всі проекти. Ми маємо зараз тільки розглянути висновки різних виконавчих органів, які оцінювали проекти, подані проекти на громадський бюджет. І маємо розглянути в контексті, якщо є якісь негативні елементи, наприклад, що міська рада стверджує, що не може зреалізувати на території міста, або це не може бути фінансовано, або не є комунальною власністю. Тоді ми маємо колегіально прийняти рішення, чи цей проект все ж таки висновок є справедливим чи ні. Після того, як проекти будуть ухваленими, впродовж березня ужгородці матимуть змогу віддати свій голос за той проект, який, на їх думку, повинен бути втіленим. Найбільш рейтингові ідеї будуть профінансовані з громадського бюджету. Максимальна ж сума одного проекту не повинна перевищувати 500 тисяч гривень.